Шановні батьки учнів закладів загальної середньої освіти міста Одеси, нещодавно розпочалися канікули, ми зараз всі міцно тримаємо кулачки за наших випускників, які складатимуть НМТ, а освітня галузь готується, активно готується вже до наступного навчального року. Ви пройшли опитування, визначились з тим, в якій формі буде навчатися ваша дитина. Майже 70% наших учнів планує вийти очно. Це більш ніж 70 тисяч дітей. Наші заклади освіти нададуть таку можливість кожній дитині, яка цього бажає. Саме зараз у цей період у вас пройдуть батьківські збори. Варіантів у нас буде декілька. Школи, в яких є укриття, або воно відкриється до 1 вересня, а таких у нас вже більш ніж 50, і ще 30 відкриються за літній період, повідомлять вам, що ваші уроки будуть проходити саме в цьому навчальному закладі. Школи, в яких укриття відкриється до 1 жовтня або до 1 листопада, такі в нас також є. Це ті школи, в яких дуже масштабні ремонтні роботи, які затягнуться за технологічними причинами на певний час, повідомлять вам про це, і на період з 1 вересня до моменту відкриття школи вам запропонують інший навчальний заклад, де ви зможете навчатися очно, і ваш клас туди переведуть. Якщо ви цього не забажаєте, то до моменту відкриття даного сховища ви будете навчатися дистанційно. Школи, у яких укриття немає і не буде, в нас є такі заклади освіти, через своє географічне розташування, через те, що немає підвалу, немає місця, де зробити укриття, у нас будуть такі заклади. Але всі діти, батьки яких виявили бажання, щоб дитина вчилася очно, отримують запрошення разом зі своїм класом, зі своїми вчителями до іншого закладу освіти, максимально наближеного до вашої школи, де діти зможуть вчитися очно. Просимо віднестися з розумінням до тої ситуації, коли на дистанційному залишаються одиниці дітей, і школа не може сформувати на паралелі клас. Наприклад, якщо таких дітей 3-4 дитини, у такому випадку вам територіальний відділ освіти обов'язково персонально запропонує перейти до такого класу паралелі у сусідній школі. Необхідно звернути увагу на те, що батькам не потрібно самостійно шукати заклад освіти. Якщо вам не пропонують в школі варіант, звертайтеся, будь ласка, до департаменту 725-35-93, і ми неодмінно допоможемо колегам знайти найбільш зручний варіант для вашої родини. Абсолютно неправдивою є інформація про те, що дітей, які перебувають за кордоном, будуть виключати зі школи. Це не так. Можливість навчатися дистанційно обов'язково зберігається для кожної родини, тим більше, що більш ніж 30 тисяч дітей залишаються або за бажанням батьків вчитися дистанційно, або перебувають територіально за межами міста Одеси, або за межами України. Будь ласка, звертайтеся до своєї школи, у разі, якщо є потреба, до департаменту освіти, і ми обов'язково 1 вересня організовано почнемо навчальний рік.